Вітаю вас на нашому каналі. У цьому відео я хочу поговорити про декілька речей, які варто зробити з початку і до кінця травня. Ми пройдемося по кучерявості листя, декількох профілактичних обробках і також торкнемося завершення вже весняної обрізки персика. Тому що я весняну обрізку проводжу в 2, можливо навіть в 3, або буває навіть і в 4 прийоми. Тому поїхали! Багато в кого з вас вже на персику з'явилася перша кучерявість. Мені люди писали, питали, що робити. У мене цього року також з'явилась кучерявість. І для того, щоб ви зрозуміли, чому, я мушу почати все спочатку. Цього року лютий був, кінець лютого був досить теплий, тому фаза зеленого конуса настала. Десь це було приблизно середина березня, я не пам'ятаю точно, початок березня, можливо, навіть середина березня. І в цей період, десь до кінця березня, я провів обробку препаратами на основі міді по зеленому конусу. Щоб ви розуміли, препарати на основі міді – це суто контактні препарати. Вони не дають стійкого захисту. Вони вбивають тільки ті грибки, які були, а нові, які вже поселяються і розмножуються, вони на них ніяк не впливають. Після фаз зеленого конуса, кінець березня, була непогана погода, але вже цілий квітень погода стояла, ну, така собі, температура була досить низька і падали постійно дощі. Тому мені не вдалося знайти момент, щоб провести обробку по рожевому бутону, тобто перед цвітінням. І зараз бачите, яка ситуація. На багатьох персиках з'явилась кучерявість. На деяких вона ледь помітна, а є такі сорти, що уражені навіть дуже сильно. І ще раз наголошую, через те, що я не провів обробку по рожевому бутону перед цвітінням саме системним препаратом, там багато їх препаратів, я про них буду ще говорити, системним препаратом я не провів обробку, рослина не мала захисту і зараз вже на початку травня з'явилась кучерявість. Як бачите, коли фаза цвітіння вже практично минула, є деякі окремі ще квіти, але це вже не впливає на загальну ситуацію. В такій стадії, як персик є зараз, тобто коли вже пелюстки от легко дуже відділяються, це вже рахується, що цвітіння минуло. Вже персики можна і треба обробляти профілактично інсектицидом і фунгіцидом. Тепер давайте розберемося з такими нюансами, які дозволять вам досягти 100% успіху. Щоб системний препарат спрацював, вам потрібно врахувати декілька факторів. Це А. Температура. Коли ви обробляєте системним препаратом, чи це є Magnicur Sensation, чи це Скор, чи це Хорус, бажано, щоб температура стояла в районі 15-20 градусів. Якщо нижче, препарат спрацює, але не так добре. Тобто має бути 15-20 градусів. Інший важливий пункт – це купити справжній препарат перевірених продавців, щоб це не була якась підробка. Бо підробка в кращому випадку вам не допоможе. От, зверніть увагу, зараз тільки початок травня, а на персику вже з'явилися значні ураження кучерявістю. От бачите, практично повністю вся гілка, вона є досить сильно уражена кучерявістю. Це через те, що я перед цвітінням не застосував системних препаратів. Ви бачили, які персики були минулого року. От. І ви можете тепер порівняти собі, що буде, якщо не застосувати хороший системний препарат тоді, коли потрібно. На жаль, погода нам не завжди робить такі вікна, в яких можна обробити і мати хороший результат. От бачите, також є ураження і на інших ділянках. Практично майже всі персики і ураження досить сильне. І коли ви вже бачите таке досить сильне ураження на своїх персиках, коли деякі листочки вже так досить сильно покрутилися, а інші щойно починають, і таких листочків велика кількість, тут потрібно застосовувати вже не тільки профілактичну обробку, а й профілактично-лікувальну. Тут можна, в принципі, зараз пройтися контактним препаратом, а тоді вже через день-два вже проходитись і системним. Але я цього робити не буду, я буду пробувати тільки побороти це системним препаратом одразу. При такому значному ураженні, як ви бачите, треба робити не одну обробку після цвітіння і забути, чи там за місяць ще одну. Тут треба вже братися до справи, серйозно підходити і проводити профілактичну обробку раз на 10 днів. Тобто ви обробляєте, наприклад, вже коли от в кінці цвітіння, і тоді обробляєте ще за тиждень ще раз або за 10 днів ще раз, і потім повторюєте третій раз контрольний. Перейдемо тепер до ефективних препаратів. Минулого року в цей період, тобто це було після цвітіння і по маленьких плодиках, в мене дуже добре себе показав препарат Magnicur Sensation в комбінації з провантовернолом. Тобто це є фунгіцид-системник і інсектицид-системник. Між іншим, виробник заявляє, що провантовернол можна використовувати по цвіту, тому що він не шкодить бджолам.
Якщо у вас там, наприклад, ще не повністю минуло цвітіння, але вже хочете обробити, тому що кучерявість і шкідники, можете сміло обробляти провантовернилом. Багато хто знає його також під каліпсо. Є багато хороших аналогів цих препаратів. Особисто я користувався також ще хоросом скором, вони дуже добре себе проявляють. Між іншим, ними я буду проводити наступну обробку через 10 днів. Також хочу вам розповісти про один лайфхак. Я дізнався про нього від одного агронома. Він полягає в тому, як відрізнити справжній хорус від несправжнього хоруса. Якщо ви колись купляли Magnicore Sensation або щось від Protect Garden, ви побачите, що він має такі, от бачите, бік такий в нього. Тут не полоска, тут є такий, якісь крапочки, бачите, він шершавий. І цей агроном мені розказав, що от пакетики від Protect Garden і від Syngenta, хоруса, наприклад, чи скора, вони виготовляються на тій самій фірмі, і вони практично мають таку саму, от бачите, крапочки. Якщо ви би, не дай Боже, бачили рисочки на хорусі чи скорі, ніколи в житті їх не беріть. Тільки крапочки мають бути, я не знаю, чи вам добре видно, бачите? От, такі самі, як на Magnicore Sensation. Ця сама повністю ситуація з інсектицидами, бачите, мають бути крапочки, не полосочки. Звучить це все насправді, напевно, дуже смішно, але як мені людина розказала, так я говорю і вам. І вже коли персик відцвів, так як зараз, можна переходити до вкорочування пагонів. Для того, щоб максимально змістити зону плодоношення до центру, для того, щоб уникнути, ну, зменшити загущення, принаймні, якщо навіть не уникнути повністю. От, маємо, наприклад, тут пагін досить потужний, довгий, навіть розгалужений, і маємо тут в нього відцвів. Тут частина відцвіла, тут в нас є останні квітки, і тут в кінці навіть вже досить також персик сильно уражений кучерявістю. Що ми робимо? Ми просто, бачите, остання квітка, над останньою квіткою, от, ми все зайве обрізаємо, все зайве забираємо, от, бачите. Можливо, навіть це частково допоможе вилікувати кучерявість зараз, тому що, от, ми забрали уражену частину. Абсолютно той самий принцип і на цьому, на цій гілці сусідній, от, бачите, маємо тут ще один пагінець майбутній, зайве, все, що зверху, забираємо, все. Не треба вважати, що це літня обрізка, це просто ще другий або навіть можливо вже третій етап обрізки весняної, основної обрізки. Якщо ми маємо, наприклад, таку гілочку, от бачите, вона знизу росте, є якийсь цвіт зав'язаний і далі практично пуста. От це воно, це пустоцвіт, він нічого не зав'язався, і маємо тут досить велику частину, яка нічого нам не несе. Цієї частини нам не потрібно, ми її просто з вами забираємо. От. Остання квітка, листочок, коротше. Все, тут потім у нас підуть хороші пагони, потужніші, і набагато менше буде, що формувати. Процедура виконується досить швидко, от бачите, гілка не має ніякої завязі, хоча хороша, потужна, от щось було ніби, але з якихось причин вона не заклала нічого. Навіть ця, ні, не буде, не буде. І у нас знизу є, з цвітом, зі всім, навіть хороші пагони. І ми тут заберемося на пеньочок зараз. Це нам цієї гілки абсолютно не потрібно. Тут маємо таку саму ситуацію. Дві квітки, які чомусь навіть не розкрились. Не знаю чому. Тут нічого нема. Над останньою квіточкою, перед останньою квіточкою зрізаємо на бокову гілку. Робиться досить просто. Я сподіваюся, ви зрозуміли для чого. Для того, щоб уникнути загущення і максимально приблизити зону плодоношення до стовбура. Максимально опускаємо все донизу, до деревини, щоб було якомога менше гілок, але якомога потужніших. Хто слідкує за каналом вже довше, знає, що в описі ви можете знайти препарати за хорошою ціною, і вони будуть 100% оригінальні. Також в описі є посилання, де ви можете купити хороші інструменти та мої контакти. Дякую за увагу. Побачимось.